Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише про борт Патрушева в Сінгапурі. Французька фірма доставила його представників Патрушева до Зеленського. «ІКОМ», пише телеграм-канал. Інформація неймовірна та шокуюча, тому і перевіряється. БТР оточили в Москві так званого з Думу Кремля та інші державні об'єкти. В одній з казарм військової частини лунали постріли. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що вбили одного з генералів ФСБ поблизу Міноборони. Офіційна версія реагування на загрозу, навчання та зйомки фільму, аби заспокоїти москвичів. Ситуація в столиці РФ уже тиждень дуже і дуже напружена. У той же час телеграм-канали писали, що коли востаннє відпускали літаки з Борисполя, які належали через офшори Путіну, був наказ обох сторін не збивати. Патрушев готовий піти на переговори про припинення вогню та заморозити війну на існуючій лінії фронту. Він вважає, що вже може продати своєму народу перемогу. Про це пише Reuters з посиланням на 4 російські джерела. Кремлівські може воювати стільки, скільки потрібно, але він також готовий до припинення вогню, до заморожування війни, сказав один із співрозмовників. Правитель Кремля сказав невеликій групі радників, що розчарований способами Заходу перешкодити переговорам та рішенням президента України Володимира Зеленського виключити таку можливість, розповіли три джерела. За їхніми словами, Патрушев хоче використати нинішній імпульс Росії для того, щоб залишити війну позаду. Він нібито вважає, що наявних досягнень у війні просто достатньо для того, щоб продати росіянам перемогу. Також він розуміє, що подальші завоювання вимагатимуть загальнонаціональної мобілізації, що загрожує падінням рейтингів. Крім того, чим довше йде війна, тим більше незадоволених російських ветеранів-окупантів повертається в Росію, створюючи напруженість у суспільстві. Водночас співрозмовники кажуть, що наполягання Путіна на закріпленні в угоді будь-яких досягнень на полі бою не підлягає обговоренню. Путін каже, що ми перемогли, що НАТО напало на нас, а ми зберегли свій суверенітет, а що у нас є сухопутній коридор до Криму, і це правда, сказав один із співрозмовників. За відсутності припинення вогню Патрушев хоче захопити якомога більше українських територій, щоб посилити тиск на Київ. Він розраховує, що перевага у більшості кількості населення дасть йому змогу підтримувати чисельність армії без мобілізації. Росія просуватиметься далі, сказано джерелом. Співрозмовник впевнений, що Патрушев буде повільно завойовувати території, поки президент Зеленський не запропонує зупинитися. Також очільник Кремля впевнений, що Захід не надасть українській армії достатньо зброї, і це підірве моральний дух людей. За даними п'яти джерел, Путін також сказав радникам, що немає жодних планів на території країн-членів НАТО. Росія відмовляється обговорювати українську формулу миру, а також не хоче їхати на глобальний саміт миру, що відбудеться у Швейцарії. Нещодавно Патрушев заявив, що українське уявлення про завершення війни ґрунтується на забаганках, а не реальній ситуації, а Росія виходитиме з реалій на землі. Він буде говорити із Залужним або із нашими союзниками. Війну Патрушев зупинити не хоче, оскільки хоче легалізуватися. Що ж, готують переговори, влітку все закінчується. Китайське кежо дуже гарно ілюструє нинішнє путінське становище. У Кремля немає друзів, одні спільники заробляють на амбіціях фюрера, інші, як африканські країни, просто висмоктують із нього гроші. Ці знання не сильно допоможуть нам в нинішній ситуації, але ми повинні знати, що ціна війни для фюрера значно більша, ніж то здається на перший погляд. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!